Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тому що ми сьогодні поговоримо про тему, яку дуже багато людей всі такі, нам дуже треба справедливий суд. Угу. Як тільки ти починаєш щось сказати про це, всі зразу так клац на щось інше. Знаєш, а чого ти переключився? То скучно. Скучно, сложно. Скучно, сложно. Ну, тоді, друзі, не жалуйтесь, як то кажуть. Але для тих, хто, кажеться, to whom it may concern, хто хоче послухати, ну, то хто б міг нам розказати про всю ту прекрасну сраку, яка, як завжди, коїться в галузі суддівської. Я не знаю, це, якщо слово суддівська реформа використовувати, мені здається, це скоро Матюком визнають Нацрада. До речі, пропозиція. Та вже трохи та. Слово реформа якось воно стільки має вже відтінків, що боже мій. Я вже стільки не живу. Але, дивіться, модернізація. Значить, пане Михайло, дайте ж я вас представлю. Михайло, я ж забув, Михайло Жерняков, голова правління фундації чи громадської організації «Де Юре». Дякую дуже. Людина, яка у нас, ну я не знаю, що вас можна звати суддівським лобістом. Ні, не пам'ятаю. А от прикиньте закон про лобістів. Суддя Януковича мене можна назвати, в принципі, можна. А ви суддя Януковича? Да, прекрасно, мене Янукович суддя Януковича, окей. Вітаю. Мене Янукович призначав на посаду, правда, я працював в Вінницькому окружному адміністративному суді. Так, ви Портновський, ви Портновим не дуже склалося, якщо чесно, але іншого президента в нас тоді не було, тому це я так виправдовуюся. Всі ви так кажете. Так. Да. От прийде справжня влада, яка правда, от тоді, ладно, це таке, жарти жартами. Так що у нас я сам ілюструвався вже давно, так що... Само. Я зрозумів. Добре, якщо серйозно, то розкажіть, будь ласка, про найбільш якісь зараз, ну от я купа кейсів, про які варто розказати, з якого почнемо, давайте так. Який вам хороше цим... дуже питання. В нас недавно вийшов, як ми знаємо, звіт ЄС про розширення, там, де в нас на оцей рік наперед, який буде, який вже... можна сказати, почався до наступного звіту, нам потрібно зробити чи не більше, ніж, точно не менше, ніж ми зробили за останні 10 років. Тобто зараз темп шалений буде, і це одночасно велика можливість зробити зміни, велике вікно можливостей, як це кажуть. І одночасно це великий ризик, тому що може багато просто бути імітації і саботажу для галочки, щоб ми щось зробили, а замість того у нас якась виходить, вибачте, фігня. Тому, але давайте оптимістично. Давайте. Про можливості, які в нас є. І що нам треба вже точно зробити. Верховний суд, як там написано, розібратись з корупцією в Верховному суді, тобто оновити фактично Верховний суд, то, що не сталося в нас в 17-18 роках, доробити треба зараз. Бо ми пам'ятаємо по Верховному суду, хабар голові, новий голова, якого вибрали 108 суддів і 148 і так далі. Адміністративні суди. Скоро рік, як ми ліквідували окружний адмінсуд. Я вітаю нас. Але при цьому яка жопа, тому що на його місці нічого нема. А на його місці справи розглядає київський окружний, його брат-близнюк просто трохи менш відомий. І мені кажуть, що там зараз тільки підійшли до реєстрації позовів за травень. Ну і це логістична проблема, але проблема з доброчесністю суддів так само, тому що, ну, правда, там ситуація не набагато краща, якщо краще, ніж була в ОАСКу. І... що там далі? Да, адмінсуди. Тобто нам треба зробити два замість ОАСКи, тому що в ОАСКу були... Коротше, треба зробити. Добір суддів на приблизно 2000 суддівських посад, які зараз вакантні, і треба зробити абсолютно. Це можливість оновити судову владу або законсервувати те, що є, ще років на 30, поки вони не вийдуть на пенсію, ці судді. І... кваліфікаційне оцінювання ще майже 2000 суддів. Тобто той процес, який почався в 2015 році, то, що провалили Козякова компанія в попередньому складі ВККС, через що їх перезавантажили. Та, і тепер у нас є новий склад ВККС, кращий, який за цим відповідальний. Ну, принаймні, підходи, які вони показують, і перші два тижні вже кваліфікаційного оцінювання точно показують кращі результати, ніж були. Ну, я скажу так, 3000 суддів майже попередньо розглянуло, звільнено було 15, це 0,5%. Тепер із декількох лише до 10, по-моєму, висновків Громадської ради доброчесності розглянула ця Вища кваліфкомісія суддів за два тижні і вже звільнила трьох. Більшість відклала, два висновки подавала. Тобто ще пару тижнів, і ми вже наберемо стільки суддів підуть на звільнення в ті ВККС, скільки було звільнено взагалі з 3000 суддів тоді. Не хочу... Тобто, якщо така статистика збережеться, подивимося, що буде далі. Не там є якісь одіозні судді, яких уже ви звільняли? Наврочити. А вони, чимало їх таких, тому що вони якраз продовжили кваліфікаційне оцінювання з
тих суддів, які достатньо проблемні були. І вже пішли на звільнення двоє суддів Майдану, і один суддя, який чи яка, даруйте, по 130-й статті, тобто по п'яному водінню, відпускали водіїв. О, це тобто прямо взагалі. Це дуже важливі справи суспільно, що одні, що інші. І я думаю, це дуже символічно і дуже правильно, що фактично на річницю, на 10-ту річницю Майдану, в нас судді Майдану нарешті почали нести хоч якусь відповідальність у вигляді звільнення, хоча далі має бути рішення Вищої ради правосуддя про звільнення, і далі мають його не скасувати ще наші прекрасні українські суди. Тому, тому боротьба триває, але головне, ну дивіться, головний гравець все одно в цьому це Вища комісія суддів. Так, і їхнє рішення будуть. А ВРП може відкотити це рішення? Ну, теоретично. Вони в декількох випадках робили це. Я думаю, що це абсолютно нісенітниця, тому що якщо ще раз ВРП має прийняти рішення про звільнення, тобто це їхнє конституційне повноваження. Ну, фактично, тому що обставини всі встановлює Вища комісія суддів. Якщо ВРП виступає апеляцію стосовно них, то тоді, ну, тобто це абсолютно не Теоретично це можливо. Теоретично це можливо. Таке раніше траплялося. Тобто, ще боротьба триває, але вона, ну, тобто, правда, ми маємо зараз ознаки того, що вона не буде тривати так, як це було декілька років тому. Найголовніше зараз – це добір суддів. Це законопроєкт, який… Це, в принципі, одна з найголовніших речей. А, забувши конституційний, даруйте, нам треба ж добрати. О, кстати, так, у нас же відміни, друзі, я вас вітаю. Не пройшло й 3 роки, як у нас визнаний неконституційним указ президента Зеленського про звільнення голови Конституційного суду Тупицького. А я вибачаюся, це у нас виходить тепер наша любима історія, як колишній мер Сум казав, що у мене колізія. Тобто, як це? Тобто, значить, дивіться, виходить, ага, що будь-яке рішення, яке приймав Конституційний суд, з моменту на місце його ж призначили людей вже. Тобто виходить, що будь-яке рішення, прийняте Конституційним судом, є незаконним тепер? Ні, не обов'язково. Так, на жаль, або на щастя, так не є. Тим більше, що закінчились повноваження вже передбачені Конституцією, так, законом в цих суддях Конституційного суду. Але дуже звільнили їх раніше. Дуже важливо, що суд зафіксував це, що це було незаконно, тому що, правда, скасування, ну, останній раз це було, мені здається, ще за Ющенка, звільнення суддів шляхом скасування указів про призначення. Бо це юридичний нонсенс, бо указ про призначення вичерпує свою дію в момент призначення, далі особа набуває статусу, і далі її можна звільнити тільки, позбавити цього статусу, тільки шляхом спеціальної процедури. Скасовує, не скасовує указ, юридично це немає наслідків у вигляді перебування чи непробування на посаді особи. Юридичною мовою. Фактичною, ще раз, добре, що Верховний висловився стосовно цього. Я сподіваюся, що це стане, ну, пересторогою так більше не робити. Як би ми не ставилися до Тупицького, Касмініна, я абсолютно розумію, що їхнє, ну, моє глибоке переконання, що місце їм в місцях абсолютно конкретних, а не в Відні, чи де там Тупицького піймали журналісти останній раз. Але, ну, не можна суддів Конституційного суду звільняти скасуванням і будь-яких інших суддів. А скажіть, будь ласка, пане Михайло, знову ж таки, як ще й колишній суддя, тобто ви можете посудити з двох боків, як завжди, ваша експертиза дуже цікава, тому що ви не просто громадський діяч, ви ще й суддєю були, відповідно. І можу посудити, я бачу, що ви тут зробили. Ні, я маю на увазі, що у вас досвід є хоча б. Я розумію, так. А от окей, те, що, значить, президент прийняв неконституційний указ, якась передбачена відповідальність за це? Політично. Тільки політично. Юридичної немає. Ну, за порушення закону. Президент, в принципі, ну, має імунітет, так? І, ну, його притягнути до відповідальності або її. За будь-що? Ще в Україні не ставалося. За будь-що? За будь-що має імунітет? Дивіться, я не фахівець в кримінальному праві. Мені, ну, загальне правило таке. Чи в якомусь, ну, чи адміністративна відповідальність. Тобто, є ряд осіб в державі, які мають імунітет. Президент однозначно до них належить, та, і. Але, слава Богу, є механізм виборів. Зараз під час війни вони неможливі. І, слава Богу, поки що не проводяться. І президент чітко сказав, що він це не підтримує. Не знаю, чим закінчиться. Я думаю, що це... Хто підтримував, тепер не підтримує, потім завтра знову підтримує. Це ж таке. Ну, я думаю, що це, вибачте, дуже величезний ризик для країни. Просто руйнівний абсолютно проводити вибори. Але ж президентом хочеться знову стати. Я розумію, але є таке, це правда також, що наші іноземні партнери деякі не тиснуть взагалі ніяким чином, до речі, ніфіга не тиснуть. Всі, хто розказує, що сюди приїжджають, кажуть,
робіть вибори, нічого подібного. Як сказати, ну деякі республіканці так точно, ну тобто це Опора робила дослідження, якщо я не помиляюся, звідки взявся наратив, і що це мага це розганяє, трампісти це розганяють точно. А не пан Кулєба це розганяє, ні? А не пан Стефанчук, не пан Кулєба це розганяв зліта. Дивіться, давайте, от правда, я тут не фахівець. От я відслідковую, повірте, це питання, пане Михайло. Не буду стосовно мага, цього. Повірте, мага в цю, от я прям можу по датах сказати. Перший раз я від них це почув, і про вибори, і від товариша цього Кокса, я почув десь кінці липня місяця. Перші слова про вибори я почув від Стефанчука ще в червні. Дивіться, от мовчу. Правда, тут не буду, окей. Тут не буду. Та ні, це не до вас питання, ви ж не, абсолютно, ви тут до чого, ви по судах. Я заліз, вибачте, сюди в це обговорення. Повертаючись, Конституційний суд, важливо добрати 5 суддів, причому так, щоб не дати владі захопити Конституційний суд. А це реально? Бо 5 суддів Конституційного суду вже влада контролює. Якщо, не дай Бог, ще 5 призначить таких, яких контролює, це означає більшість в Конституційному суді на найближчі рочки в 7-8. Ну і нам жопа. Давайте скажемо, тоді нам жопа. Ну і тоді ніхто нас не захистить від порушення Конституції. Це правда серйозні. А що ми можемо зробити, щоб товариш Смірнов... А слідкувати дуже уважно за конкурсом до Конституційного суду. І що, нам сильно це допомогло з тим, якого вони вже протягли? Дивіться, до того взагалі не було ж фактично жодного конкурсу, він так просто називався за Конституцією, а все визначав комітет Верховної, ну, насправді Банкова все визначала. Фактично це проходило через комітет відповідної Верховної Ради і через інші, через кого там, через Офіс Президента, власне, Президент призначає, через їзд суддів. Тепер хоча б якась є конкурсна процедура. Чи вона гарантує результат позитивний? Ні. Чи вона може дати результат позитивний? Так. Тому що це та сама формула, там, де в нас троє міжнародників і троє українців, делегованих в цьому випадку Радою суддів, Президентом і Верховною Радою. Ну, тобто всім одним тим самим. Тобто судді насправді, тобто порівняно з тими, кого делегував Президент і Верховна Рада, судді просто делегували голову Верховного суду часів Януковича, який підтримував закони 16, який допомагав фактично робити закони 16 січня, і людину Вовка, буквально, про яку Вовк сам каже на плівках одноіменних Вовка, що це наш Кузьменко, Володимир Кузьменко його звати, суддя апеляційного суду адміністративного тут в Києві. Тобто, ну, найгірші двоє суддів, яких можна було делегувати, відповідно, один член, другий заступник, члени комісії. Так от, це працює десь в 50% випадків, ця формула. Навіть якщо взяти перевагу міжнародних експертів, дуже залежить від того, які це експерти, наскільки вони розуміють місцевий контекст, чи вони хочуть, чи не хочуть використовувати цю перевагу і так далі. І, на жаль, ми повернули не туди в якийсь момент. У нас була класна формула з незалежною окремим органом з 6 міжнародних експертів, називається Громадська рада міжнародних експертів, яка допомагала нам відбирати суддів антикорупційного суду. І по сьогодні, попри деякі проблеми, які в ВАКСі є, це найкращий суддівський добір, який був у нас за 32 роки незалежно. Зараз же буде ще набір. І от зараз буде абсолютно правильно. Як мені подобається спілкуватися з журналістами, які просто... Я просто читаю ваш Фейсбук, пане Михайло. Okay. Не робіть вигляд, що я розумний. Я просто читаю ваш Фейсбук. Дякую, на доброму слові. Да, буде ще 25 суддів буду добирати до антикорупційного суду. І це класна можливість, тобто буде реанімована, вибачте, чи заново створена оця Рада міжнародних експертів, тому що саме вона в такому форматі. І ми побачимо з вами, колеги, дуже... яскраву, я думаю, різницю між роботою тих органів, там, де є 3+3 оце, там, де їх розбавили нашими суддівськими призначенцями. Суд? Ні, Верховний, це ще було, взагалі там не було нікого. Так, це тільки ГРД там була, і то її висновки долав попередній склад дуже, дуже активно. Коротше, подивимося, як працюватиме одне і інше. Я сподіваюся, що все-таки, якщо ми будемо слідкувати добре за конкурсом до Конституційного суду, все решта, мені здається, разом взяти не настільки важливе, як Конституційний суд. Да, я з вами згодом на 400%. Так, хоча там і Верховний, і так далі, і так далі, і так далі. А є вже якась інформація про те, кого влада хотіла би бачити в якості цих 5 нових суддів? Тим більше, там же ж половина 5 буде депутатів народних, да? Я так підозрюю, так? Є двоє народних депутатів від влади, там є інші... Хто сумнівався. Там є інші... депутати від інших сил, інших рад. Тобто, ну, критерій політичної нейтральності, він принциповий тут, як на мене, тому що... Щоб не були... З цієї поваги вони можуть бути класними депутатами, але вони були депутатами від влади останні вже майже 5 років. І скільки? 4, окей.
ну, не може бути суддя Конституційного суду, він же має переглядати або вона закони, розглядати, які влада приймала. Це ви так думаєте? Функція Конституційного суду має бути, і в Конституції, і в законі прямо написано, що не може мати представницький мандат, має бути політично нейтральним і так далі. Ольгу Совгирю, попередню заступницю голови комітету, призначили в Конституційний суд. Вона проходила конкурс, вибачте, в тому самому комітеті, заступницею голови якого є. Потім її ж колеги її призначили з Верховної Ради суддею Конституційного суду. Тепер нам треба розраховувати, що вона на їх же творчість має якось об'єктивно дивитися. Ну, I'm sorry. Тому дуже важливо, щоб дорадча група експертів, вона називається, ця комісія, поставилася до цього відповідально, як і до аналізу, звісно, доброчесності, політичних зв'язків, попередніх рішень і так далі, і не пропустила нікого, хто щодо кого є сумніви в доброчесності або політичній нейтральності. Мені цікаво, коли це закінчиться? Ні, ну, в принципі, ми маємо розуміти, що давайте так, окей, для справедливості скажемо, що підбір суддів – це, в принципі, питання політичне. Ви згадаєте в Америці, що таке призначення суддів Верховного суду, які навколо цього ламаються списи. Uh-huh. Коли кожен президент, і там, ну, я коли за цим слідкую, я думаю, а окей. Ага. Не все так плохо і у нас. Там це теж жопа буває. Це правда. Там теж може бути, господи, прости. Але, з іншого боку, я там скільки разів бачив ситуацію, коли, згадаєте, от, наприклад, судді, яких призначав Трамп, аж бігом голосували за рішення проти Трампа і так далі, бо вони просто були на якісь незаконній історії, і пофіг, що тебе призначив Трампа. Так, і тут, насправді, що хорошого, от у нас, будь ласка, Верховний суд. Ну, давайте уявімо, що Верховний суд скасовує щось по президенту. Колись навіть намагалися знайти рішення, і ще декілька років тому не могли такого знайти. Будь-який суд, ну, проти президента – ні. От, тепер, слава Богу, це є, і тепер, слава Богу, дійсно суд, ну, нам ще далеко. Поки князів був головою суду, так? Да? Так же було, пане Михайло. Слухайте, було насправді і таке. Так може за це його і... Дивіться, є така версія, я в неї не дуже вірю, тому що це НАБУ, і тому що це НАБУ, навіть якщо взяти, ну, там є історія про те, що теперішнє керівництво НАБУ, воно більш політично, там, та-та-та-та-та, це ще за Ситника почалася історія, та? Тобто це розробка ще за півроку, мені здається, до того, чи за кілька місяців до того, як помінявся голова в НАБУ. Тому, ну, я розумію, що ходили деякі телеграм-канали або деякі діячі державні, так би мовити, надували щоки, вибачте, про те, що це вони організували, я в це, ну, вірю не дуже. В смислі, організували всю справу? Типу, що тебе на була нічого? Ні, не знаю, як там, але, ну, цю акцію. Я все-таки в тому, що НАБУ діє на політичне замовлення. От НАБУ недавно деяких депутатів спіймало з влади на хабарі. Я б сказав, важливіше, що вони зараз Держспецзв'язку хлопнули. Оце важливо. Оце справа, яка... Тобто, слава Богу, орган працює, і це зайве свідчення того, що ми можемо будувати органи, які працюють. Добре, окей. До речі, повертаючись до відбіру, взагалі, тобто, грубо кажучи, ми можемо говорити, що ВАКС, по факту, це єдиний суд, де господин Смірнов з Банкової не може підняти слухавочку і сказати: «Альо, Вась, привіт, ну чого у вас там?» Залежно кому. А, тобто, може все одно. Ну, там є, ну, слухайте, там є... Я так скажу, доходить інформація, що деякі судді з цього ВАКСу, вони не є, на жаль, такими, які на сьогодні абсолютно, що до них нема питань. Окей? Але їх там, ну, тобто, люди називають два-три прізвища в першій інстанції. З 38. Якщо в нас була би така пропорція взагалом по судовій системі, я б був найщасливішою людиною в світі. Ясно, що і далі треба було би працювати, але, ну, це би вже поміняло просто все. Зараз над цим, власне, і працюємо. І от добір суддів на ці 2000 вакансій може нам зараз поміняти розклад дуже сильно. Тому що туди прийдуть уже люди, які іншого покоління. А хто це, які відібрані... хто це, пане Михайло? Це дуже цікаве питання. От хто ці люди, які можуть прийти? Це от вони звідки? Це хто? Оце дуже хороше питання, насправді, бо якість правничої освіти у нас також, забув сказати. Теж в звіті Єврокомісії і про правничу освіту написано, що там цілий перелік того, що ми маємо зробити. Розвести освіту поліцейських і освіту юридичну, тому що в нас зараз майбутні юристи в більшості своїй. Їх виховують в якихось міліцейських вишах, де вони вчаться марширувати, єсть дурак, жити в казармі, порядочок за де те, начальник, що начальник кафедри називається начальник кафедри, ну і так далі, розумієте? Ага. І, ну, це нонсенс з точки зору будь-яких світових стандартів, бо майбутній правник, тим більше суддя, має бути вихований в атмосфері академічної
свободи, доброчесності і так далі. Тобто тут ще багато роботи, і тому та це велике питання, чи в нас є насправді 2000 юристів, які от прям дуже прям готові бути суддями прямо вже. Це питання дискусійне, але принаймні у нас є можливість тепер з оновленою Вищою кваліфкомісією суддів, з Громадською радою доброчесності, з міжнародними експертами, з увагою, яка до всього є міжнародної спільноти, відібрати це набагато краща система в рази, чим була буквально ще пару років тому. І тому зараз їх треба вибирати саме так, і на це велике сподівання. Дивіться, ми за день і за рік навіть ми не трансформуємо судову систему, так щоб хоп, і на 100%. Але вже, слава Богу, 10 років після Революції Гідності, в нас вже є ознаки того, що нарешті нам це вдається. Так от, але є одне але, як то кажуть. Законопроєкт номер 10140-Д, комітетський, про добір суддів, про вдосконалення в лавках добору суддів, який зареєстрований і вже проголосований навіть в першому читанні. Півроку десь довго говорили про цей законопроект, і тут дійсно треба віддати належне тому, що комітет залучає стейкхолдерів, громадськість, в тому числі слухає, але потім після того, як півроку слухали, говорили і не зрозуміло, чим закінчилося, реєструється законопроект за 24 години, ще не реєструється навіть, його показують текст за 24 години до засідання комітету, і потім на комітеті швидко схвалюють, слухають, не слухають, і вже в вівторок голосують. Чому? Ну, бо швидко треба проголосувати, бо це ЄС-вимога. Це ЄС-вимога, бо 1,5 мільярда, розумієте, абсолютно. Ну, тобто, це стандартна схема, насправді, яка вже не перший раз застосовується, на жаль. І все-таки хотілося б, щоб наші розмови були не тільки інклюзивними, а й рішення були інклюзивними і такими, які сприяють судовій реформі верховенства права і справедливим судам, а не навпаки. На жаль, в цьому... чому, можливо, була така процедура? Бо там фактично є положення, які вбивають Громадську раду доброчесності. Прекрасно. Те, що не могли зробити 10 років, ні, не 10, вона з'явилася в 16-му році в законі. 7-8 років, ну, 7 років. Так, те, що роками не могли зробити ні одні, ні інші, ні хтось іще, зараз чомусь під соусом покращення, вибачте, добору суддів нам продають фактичне знищення громадського інституції, громадського контролю над добором і оцінюванням суддів. Виходить, що Грановський ще не такий плохий був, а? Ой, слухайте, я би не займався такою вправою, як порівняння одне з іншим. Ну, він хоч не пропонував ГРД знищити, правда? Це правда. Ну, тобто, я підозрював, що таке може статися, але я чомусь не думав, що це може статися саме так і в такий спосіб. Так, а що? Тому, ну, це дуже загрозлива історія, тому що не буде ГРД, не буде кого, ну, хто всередині взагалі буде бачити ці процеси, і ми і далі будемо про успіх чи не успіх реформи лише, ну, слідкувати за тими рішеннями, які нас відправляють як громадян заграти кудись, чи несправедливо, чи навпаки не відправляють заграти корупціонерів там, де тюрма по них плаче, ну і так далі, і так далі. І ніяких ЄС ми наступимо, і ніякої перемоги не буде, вибачте, якщо в нас не буде справедливих судів. Я думаю, ну це вже аксіома, і додатково доводити не треба. ЄС, пам'ятаєте, це хорошо, коли морковка є, що в ЄС, да? Насправді, чи хоче хтось з нинішньої діючої влади в ЄС, це вже так від себе. Да? У мене дуже великі сумніви. Продавати вам, що вони хочуть ЄС, це да, якісь обіцянки. А реально йти в ЄС, ну, тобто, от приймати все те, про що говорить пан Жернаков і так далі. Ні. Ну, дивіться, який тренд. Я думаю, що це з одного боку. Я не знаю, чи я готовий оцінювати оце. Це я кажу, який тренд? Навпаки, вони, ну, тобто, ці історії про ми вступимо за 2 роки до ЄС. Ну, не вступимо. Ну, тобто, це, на жаль... Можемо на 100 доларів забитися з вами. 10, що, не що 10? Менше. Ну, я не знаю, можемо на... на зелений чай, і так ви пригостили. Та ладно, все. Скажи, що це корупція, не надо. За 100 дорого. Звідки у Романського дня 100 доларів? Так, вони ж мають бути всі просто харчуватись сонячним світом. Ні, все, на щелбан давайте будемо Жернаков. Ну, з вами, ну, теж, дивіться, на, окей, я, на думаю, що скажете? Я думаю, що 2030-й, якщо ми нормально все зробимо, 2030-й – це реалістично, це та дата, яку в ЄС вже називають, ну, да, датою наступного великого розширення. І насправді всі процеси, якщо б от сьогодні би прийняли все, що треба в найкращому вигляді, все одно є певна логіка дій, все одно є певна, відкриваються, закриваються глави. Якщо комунікувати, що за 2 роки ми вступимо, це просто показувати, що ми не розуміємо, як це працює. Ні, це називається брехати. Я не зовсім розумію, чому влада це робить. Я підозрюю, що амбіцією, можливо, є так, пришвидшити рух для того, щоб результат. Але результат же ж в нас не в тому, що галочку нас поставлять в члени ЄС. Результат
цінність додана, додана вартість цього всього, це що ми самі маємо трансформуватися. А самі ми за рік, за два не трансформуємося, як би ми того не хотіли. А я вам скажу, ще є інша проблема, що зараз Євросоюз починає, в самому Євросоюзі починаються процеси, які... О, так. От ви подивіться на Нідерланди. На Нідерланди. Ірландію і так далі. І та, все та, це та. Ж і говорили ж. Ну, справа не в тому, що хтось хороший, хтось поганий, але коли ви завозите неконтрольовано мільйонами людей з інших країн, це рано чи пізно призведе до проблем. І воно призводить до проблем. Воно призводить до того, що тепер виникає величезна кількість правих популістів, які починають розхитувати її зсередини. Ну і це тільки початок. Я нагадаю, що наступному році вибори будуть у Франції. Ми ще побачимо, що там буде. А що буде в Німеччині? А що буде далі, вибачте, в інших країнах? Ладно, ви та... Ну, кстати, слава Богу, що пані Мелоні, яка, в принципі, теж достатньо правопопулістична була, вона така для вона, нас ок. Вона, да, вона наш цей партнер. Слава тобі, Господи. Слава Богу. Тьфу. І тому, дивіться, на цьому всьому фоні тим більше просто життєво необхідно нам будувати власну державу, бо завтра, що буде завтра з вибори наступного року в Америці також? Ну, це взагалі найголовніше питання. От, і, ну, вибачте, Байдена шанси, ну, дедалі... Хоча останні рейтинги кажуть, що знов піднялися. Ну, дай Боже. Дивіться, я, ще раз, ми не маємо залежати і сидіти, кусати лікті, нігті, хто там кого виберуть. Та, може, нам нарешті треба ставати самостійною державою і самим забезпечувати армію і оці всі речі. Я, до речі, ще хотів уточнити от кілька моментів по відбору. Що буде далі з Верховним судом відбуватися? Тому що це теж дуже важливе питання. У нас же ж оця історія з князем, ля-ля та паля, обрали нову голову, по ньому теж купа питань. Ми пам'ятаємо, на минулому ефірі ми з вами говорили, що офісу президента був великий план скорочувати Верховний суд. І що буде з ним відбуватися зараз, скажіть, будь ласка? Буде відбуватися те, про що, за що проголосують депутати. Але я з хороших новин, ще раз, у нас прямо написано... Це хороша новина? Далі, кома, або крапка. З хороших новин, тере. В цьому ж звіті про розширення ЄС написано чорним по білому, що з ним треба робити. Тобто там написано, формула є така, усунути корупційні ризики, а фактично мова йде про оновлення Верховного суду. Тобто далі речення, там є елемент очищення суду від корупційних елементів шляхом аналізу декларації доброчесності і майнових. Це НАЗК. Це НАЗК, але це також, це мова йде про інший механізм, тому що ця ідея вже вона на перший місяць. НАЗК і так працює, по ідеї. НАЗК працює, але зараз цього недостатньо. Є такий механізм, який вже передбачений законом, декларація доброчесності. Судді їх заповнюють кожен рік, і там, знаєте, як на британську візу чи на американську ти заповнюєш, я не терорист, я не фінансував тероризм, я там не те-те-те-те. І задача не довести, що ти фінансував тероризм. Достатньо обґрунтованого сумніву в тому, що ти збрехав чи не збрехав, чи, ну, в тому, що ти чесно сказав. Для того, щоб сказати, вибачте, ви от там сказали, тому ми відмовляємо візі. Та? Тобто нам це не є наслідки, що треба довести все поза розумним сумнівом, такі, що тебе садять на 10 років в тюрму, та? Ну, які є в кримінальному праві. Достатньо лише сумніву в твоїй чесності, і ти кажеш, вибачте, віза вам не дається. Такий самий принцип там. Якщо ти написав, мої там статки відповідають так, я не вчиняв там те-те-то, мої, ну там, і так таких тверджень там є чимало. На сьогодні цей механізм фактично, ну, до пари місяців тому не працював, бо не було вищої кваліфкомісії суддів, а попередня взагалі на це, вибачте, не реагувала. Та, нічого з цим не робила. Зараз ВККС за це взялася, і навіть по парочці суддів Верховного суду вже ухвалила висновки про те, що там є порушення. І що тепер? Їх реально викинуть з Верховного суду? Тепер їх має розглянути Вища рада правосуддя і сказати вже там так чи не так, чи якось іще. І як ви думаєте, які шанси? Оце запитання до Вищої ради правосуддя. Тут, чесно скажу, ну, ми оцінюємо, що результат, це офіційно, ми написали два звіти по декілька десятків сторінок кожен, в яких детально описали, як відбувався конкурс до Вищої кваліфкомісії суддів і до Вищої ради правосуддя. Так от ВККС вийшла, ну, як нам здається, на порядок кращою, на жаль, ніж Вища рада правосуддя, хоча і та набагато краща, ніж те, що було до того. Тому в мене так, на етапі Вищої ради правосуддя в нас можуть бути нюанси, і до цього треба бути готовим. Але, повторюся, ну, наслідки просто треба розуміти. Та? У нас не буде ні то, що руху до ЄС, ще раз. У нас відмовляються нам просто надавати всю допомогу, або політично не будуть могти нам допомогти ні США, ні багато країн Євросоюзу, і ми залишимося сам на сам з ворогом, який і так уже зараз ситуація на фронті, ну, не 2-3 тижні і не наступного року фестиваль в Криму. Тому ситуація дуже серйозна. Так от,
треба окремий закон, точковий, яким просто сказати, що Верховний суд у нас такі, в такі-то строки, та з такою-то процедурою, обов'язково з міжнародниками, з Громадською радою доброчесності. Нарешті ми об'єктивно аналізуємо, не так, як було за Козякова, цих суддів, які там є, ухвалюємо висновок по них, чи вони доброчесні, чи ні. Ті, які недоброчесні, йдуть з Верховного суду, до Верховного суду заходять за, слава Богу, вже новими доборами з міжнародниками, з громадськістю, з новою ВККС. І це точно ситуація буде краще, ніж, як, ніж була до того. Вже майже 50 вакансій є в Верховному суді, насправді. І хто і туди навіть... піде? От знову питання. От хто будуть ці дивіться, люди? Дивіться, чи є в нас 50 хороших юристів в країні? Я думаю, що є. Пане Михайло, ви розумієте, юристи у нас хороші є. Партнов теж був хороший юрист. А це правда. Ну, і шикарний ну, дивіться, юрист. Як хороший юрист. Хороший юрист – це ж не тільки знає закони і вміє в схеми. Ну, знає, як робить. Так, це також внутрішній кістяк, це цінності і так далі. От цього, мені здається, Фортнова, він безумовно є, але свій набір. Ну, в нас, мені здається, він не дуже сумісний з тим, куди країна вирішила. Власне, розумієте, у мене от головне питання, я вже іноді дійсно думаю, може реально тут якісь там, не знаю, третєкурсників набирати, юрфаків, чесно. Верховний не вийде. Дивіться, я вірю, переконаний в тому, що якщо буде нормальна процедура, і це люди будуть бачити, а і чесний конкурс, туди подадуться люди. Вони навіть подавалися на той, який був тоді. Та багатьох ну там викинули несправедливо, це фігня, і це багатьох демотивувало. Демотивувало абсолютно правильно. Це саме то слово, яке я шукав. І тепер нам потрібно показати спільноті, що дивіться, ми полагодили процес. От тепер, будь ласка, подавайтесь. Тому, але ну, якщо 50 зараз набрати нормальних суддів і додати до тих 40, які є прогресивними, то буде десь 50-50 краще, ніж є зараз, три чверті приблизно. Оце дуже показове голосування за Кравченка за теперішню голову з негативним висновком ГРД, той, який Пукача свого часу відпустив, тобто там цілий набір. І 108 із 148 суддів проголосували за нього після скандалу з Князєвим, проголосували за нього як за голову, майже три чверті суду. Що це означає? Це означає, що для них негативний висновок, оце думка громадськості, чи відпускав, чи не відпускав, проблеми з деклараціями, це до, вибачте, одного місця. Для них важливо, що оцей молодой до того, вибачте, прошляпився на посаді і от в такий спосіб. Давайте виберемо такого, який досвідчений, який такого більше не допустить. Який буде робити те, що треба робити, але акуратненько, не так, щоб його взяло НАБУ. Оце той меседж, який всі судді, три чверті складу Верховного суду нам сказали. І тому нам треба, ну, щонайменше перевернути цю пропорцію. Я розумію, що там зараз вичистити всіх-всіх прям навряд чи вийде, але щоб там була стабільна більшість доброчесних суддів, справедливих. Оце наша задача, ще одна задача номер один, крім конституційного. Ну, це, ну, от конституційний, звичайно, він основоположний. Ну, це політична історія. Так, всієї судової системи, ну, ясно, що Верховний суд, він number one. От це має відбутися. Якщо це не відбудеться... Але тут таке, тут не знаєте, не або-або, тут ціла... Це як ти ставиш в експрес в... ставки, ну мені колись розповідали, що це так називається, я не... Експрес-ставки, це в букмекерській конторі? В букмекерській конторі. Коли ти ставиш не тільки на один, ну або математично це всі... А, на кілька результатів отак, да. Типу, да? Ну, і вони перемножуються, в тебе високий коефіцієнт, але мають зіграти все. Ну от ми дуже... Якщо одне щось не зіграло, то не буде нічого. От ми в подібній ситуації по судовій реформі. Конституційний має відбутися і відбутися добре, Верховний має відбутися, кваліфоцінювання суддів, тобто очищення судової системи, і добір нових суддів. От по добору в нас є проблеми, по ГРД ми вже поговорили. Реально є шанс, що вас заборонять, грубо кажучи, вас викинуть? Ну, вже не нас, бо я не член, але колишній член, але теперішній склад. Не то, щоб заборонять, там просто є 22 пункти в цьому законопроєкті, було 24. Покращення відбулося на 2 пункти порівняно за півроку, порівняно з першою редакцією. Оце якраз ККД всіх дискусій, які відбулися. А хто цей от законопроект? От, ну, скажімо, тут все лайно в цьому законопроекті з вашої точки зору просуває. Хто є? Ну, давайте навіть не будемо казати по прізвищі тих, хто там написав авторів, тому що я, чесно кажу, ви назвали прізвища, я їх не знаю. Дивіться, прізвища – це дуже просто. Голова комітету Маслов і члени комітету – це комітетський, тобто всі співавтори, всі члени комітету. А він хто такий, цей Маслов, взагалі? Хто він такий? Що це за людина? Він хто? Ну, Денис – колишній суддя сам собою. Ну, я теж колишній суддя, тобто це не обов'язково щось значить. Ну, насправді дискусії, і я вдячний йому персонально за те, що ми спілкуємося, він старається чути всі сторони, але на виході все одно виходить... То, що надо офісу приходити. То, що надо точно не для прогресу. От, і це те, що треба виправляти.
От, крім вбивства фактично громадської ради доброчесності, там ще є дві штуки. Перша, ну там є багато нюансів, але дві основоположні. Точніше, одна, яка там є, і треба виправити, а друга, якої там нема, і це треба виправити. Перша — це 560 суддів, яких добирала ще попередня ВККС Козьякова, про якого ми вже сьогодні говорили не раз. Їх треба переобрати. Та сама, яка вибрала оцей нам Верховний суд, і та сама, яка з 3000 суддів звільнила 15. Угу. За редакцію закону, який внесений, їх має на посади призначити ця ВККС, фактично, останнє, що їм залишилося. При тому, що є, окрім абсолютно дискредитованої попереднього складу, є ще інформація про те, що продавалися результати цього всього, про те, що зливалися завдання певним кандидатам, про те, що проактивно навіть деякі члени ВККС приходили до кандидатів і казали, а давай, я можу. Ну, типу, оці всі речі. Ну, як ми при цьому, і цих 560, я не кажу, що всі з них погані, але точно там є всередині навіть, ну, тобто ми з деякими конкурсантами спілкувалися, вони кажуть, я, звичайно, хочу бути суддею призначеним чи призначеною, але не такою ціною. Я розумію, що багато хто з тих просто отримали, ну, абсолютно несправедливу перевагу над іншими і незаконну. І ми, ну, і ми знову ходимо, надуваємо щоки, як от 2000 суддів нам треба зараз призначити, і як це може бути класною такою супер можливістю для оновлення судової системи. І ми беремо з якоїсь позавчорашньої історії, з там, да, абсолютно провальної, призначаємо 560 людей, і чверть цього всього на 30 років вперед заповнюємо, ну, кумами, братами, сватами опять. Тому оце те, що там треба точно поміняти. Друга історія дуже схожа. Було таке первинне кваліфікаційне оцінювання ще до змін до Конституції, яке могло закінчитися, увага, тільки тим, що суддю відправлять в школу суддів довчитися. Ну, тобто, вони... Юр академію до Ківалова. Так, бо не було такої підстави навіть конституційної, ну, в школу суддів відправляють. Не було такої конституційної навіть підстави, як для звільнення судді, як на відповідність майна доходу. Ну, уявіть собі, це було ще буквально кілька років тому. І суддів, ну, це комічно дуже було. Судді приходили, їм казали, там, звідки у вас Rolls-Royce, там, і то, якщо питали. Вони кажуть, не знаю, бабця подарувала, ну, це все. І їм кажуть, ну, підіть, повчіться ж. Вони через там півроку чи через скільки вони поверталися і продовжують здійснювати правосуддя. Але галочка стоїть, що вони, значить, пройшли кваліфікаційне оцінювання первинне. Так от, це, звичайно, також, ну, це просто смішно, але не смішно, тому що це судді київських апеляційних судів, інших апеляційних судів, тобто це кістяк оцієї недоброчесної суддівської корпорації і, відповідно, їхніх політичних патронів, які через них рішають діла. Тому має бути записано в цьому законопроєкті, що, звичайно, ці судді мають пройти нормальне кваліфікаційне оцінювання, яке зараз проходять решта суддів. Оце три принципові речі. Я не буду сильно заглиблюватися, там ще є перевага. Помічникам суддів незрозуміло, чому там є намагання зменшити дискрецію, тобто межі розсуду теперішнього нового складу ВККС. Тобто там багато таких штук, які можуть зробити з хорошої ідеї оновлення і набору суддів, що попало. Тому оце треба зараз поправити. Є ще там кілька днів на подання правок, потім друге читання десь буде в грудні. Від цього теж дуже сильно залежить, як виглядатиме судова система на десятиліття. Наскільки, з вашої точки зору, великий вплив на оце те, що ви щойно описали, пана Смірнова, якого у нас давно називають куратором суддівської системи в Офісі Президента. І, я нагадаю, ця людина є у нас близьким товаришем, соратником, ну, побратимом, не хочу слова паскудить, господина Портнова. Ну, а зараз він у Зеленського працює. Ну, а сам він каже, не хочу за нього говорити, звичайно. Тобто його офіційна версія, що він, що в нього з Портновим що-то різні цінності чи що-то таке, але усміхнення фотка в нього на Фейсбуці стоїть з ним десь в Відні. Ну, I'm sorry. Смірнов і Татаров, обоє Смірнов і Татаров. Пов'язані особи, обоє були адвокатами його, адвокатами залишки в партії регіонів, абсолютно одіозні всі прізвища. У кого тільки Смірнов адвокатом не був? Ну, будь-яку паскудь підмітав Смірнов. Тут є історія неототожній та і так далі, але є все-таки деякі патерни, які все-таки дозволяють. Ну, про Татарова ми всі знаємо. Ну, це понятно. Антимайданівець, ну і так далі. І оце як пісня співає, навіщо нам Татаров. Так от ці люди, за словами самого ж Зеленського, президента нашого, відповідальні за судову реформу в Україні.
Тобто, от ну тобто, головніше людей за них в цьому питанні, ну хіба Єрмак і Зеленський, але вони ну, але вони ж не безпосередньо не задіяні в розробці оцих речей. Тобто, ну от так виглядає конструкція на сьогодні. Шикарно. Якби це було по-іншому, я вам чесно скажу, вже не ну тобто, кількість зусиль, які прикладають громадські організації, професійна спільнота. Хоча хотілося б більше, якщо чесно. Міжнародні організації, проекти міжнародної допомоги і так далі, для того, щоб подолати опір просто оцей, ну, тобто, це я не знаю, в скільки відсотках, це переважна більшість. Тобто, якби не оце, ми б просто зараз, не знаю, прогресували, зараз би мали, ну, дуже, дуже іншу ситуацію з судами, правда. І з органами правопорядку. Ну, це само собою. Дуже, це знов Татаров. Знову ж таки, до речі, якщо до того пішло. Окей, я просто хочу зрозуміти такий момент. От, скажімо так, тобто, якщо взяти загальну логіку подій, яка відбувається там, піднятися над цими процесами, про які ми щойно говорили. Тобто, грубо кажучи, завдання цієї влади таке саме, що було у всіх інших, тобто тримати під контролем суддівську систему, мати всюди свої якоря, своїх заякорьонних людішек і це все контролювати. По великому рахунку. Дивіться, виглядає так, що так, тому що, ну, інакше би для чого стільки... Це насправді якісь, ну, для мене це дуже дивна історія, тому що президент... Ну, і його команда одночасно декларують і насправді роблять багато для того, щоб багато елементів держави, для того, щоб швидко рухатись до ЄС. Так? Так. І дуже швидко ми подали заявку, дуже, ну, тобто, темп цього руху, правда, вважає. З іншого боку, ми намагаємося далі тримати на ручнику суди, органи правопорядку і так далі. Ну, тому що Татаров би інакше не існував. Ну, звісно. Ну, тобто, він абсолютно, ми всі ж розуміємо, що він, наскільки він репутаційно, але, ну, в нього є дуже конкретна функція. Але ці речі несумісні, і вони чим далі, тим більше будуть входити в клінч, і переможе, відповідно, або одна, або інша. Рівно те саме, чи дуже схожа історія відбулася 10 років тому на Майдані. Як вам здається, чи, ну, тому що про це от постійно різні думки чую, тобто наскільки, ну, давай так скажемо, господин Портнов у нас достатньо системна з точки зору таких, от таких речей людина, він свого часу забезпечував Януковичу всі ці історії тепер, і подейкують, що він, от це питання до вас, власне кажучи, що ви про це чули, що він теж продовжує цим, хоч він формально не належить до Офісу Президента, його там нема, він взагалі в Відні, чи де він там сидить, але знову ж таки дві його людини ключові, Татаров і Смірнов там сидять. І контролюють нам з одного боку правоохоронну систему, з іншого боку судову систему. І знову ж таки, те, що ви описуєте, це ж системна робота. Це треба все тримати в голові, де куди кого засунуть, як це системно робити. Тобто, ну, треба от системне мислення мати, щоб це все робити. Чи має він цей вплив? Чи це вже два товариші, які давно працюють самі на себе, просто... Дивіться, в мене в голові, що просто це тепер двоголовий цей Портнов, і він, ну, тобто... А сам Портнов, типу, вже немає. Треба ж розуміти, що якщо ти стаєш на цю позицію, ну, сам Портнов, я думаю, що він дуже багато, набагато більше про себе створює таке, що він такий прям, ну, прям взагалі, і так далі, щоб його боялись і не насміхались. Дивіться, прізвище людини насправді це не принципово. Принципово це функція, як це облаштовано. Наша задача, причому якщо боротись, тобто дивіться, точно треба, щоб не було цих людей в Офісі Президента, ну, антимайданівців, ну і так далі, і так далі. І це теж наша задача, я в шоці досі, що вони там є. Скільки обіцяв Зеленський, подейкують нашим західним партнерам це з прізвищами, з датами. От, але Татаров, знаєте, коли мали звільнити, вибачте, пане Михайло, за останніми чутками? В грудні 22-го року. 22-го року. Та його, мені здається, не мали призначати в першу чергу. Ну, і, ну, та навіть у нас якби друга ситуація була ще. Ну-ну, і що? Отже, і що? Наша задача, мені здається, обставити таким чином... Побудувати такі інституції, на які чи ти Татаров, чи ти Джо Байден, чи ти хтось іще, які будуть працювати незалежно від того, яке прізвище, яке там щось іще, які можуть президенту сказати, ви порушили закон, які можуть будь-якому тиску противитися і так далі. Так працюють демократичні держави. Саме тому і зараз можливість Верховний суд, адмінсуди і так далі. Це, власне, побудова цього кістяка і ну, можливості у нас тут фантастичні. Але і ризики у нас тут теж дуже високі. Фантастичні. І от останнє питання, яке хочете встигнути обговорити. От, правда, ви знову ж таки, ви як колишній суддя. От поясніть мені, будь ласка, у нас, в принципі, навіть той законний базис, який діє по суддях, судді мають достатньо велику вже незалежність, якщо захочуть. Тобто, оце дуже класно. Я просто от іноді на це дивлюсь, я не можу зрозуміти, от хто їх змушує
робити вибачте. Тобто, ну от, умовно кажучи, ну тебе ж ніхто не змушує починати працювати на Смірнова. Ти можеш сказати, пошу і робити по закону. Тобі що, зарплату платити не будуть? Тебе зарплата маленька? Ні, хороша зарплата. Чому проблема? Я от ніяк не можу зрозуміти. От де воно? Поясніть, я може тупий, чи я щось не знаю про цю історію? Їхня внутрішня ієрархія цінностей – це раз. І друге – це система стимулів, яку дає держава. Тому стимулів, що є... що мається на увазі? Якісь доплати? Так, пояснюю. Є Лариса Гольник. Суддя, яка дуже відома всім, мені здається, і вже не тільки в Україні. Тим, що вона, от вона якраз чинила так, як мали вчиняти судді кожен раз, як бачить корупцію. Поліція, заява, записали. Що тільки з пані Ларисою не ставалося за ці роки. І пресував її голова суду, і не давав її кабінети справи розглядати, і нападали на неї фізично, і писали про неї всякі гадості. І не давала їй Вища рада правосуддя попередня брати участь у конкурсі до антикорупційного суду, тим, що стягнення на неї наклала і так далі. І виконали її суддівська мафія з конкурсу до цієї Вищої ради правосуддя, тому що і навіть етична рада ухвалила по ній висновок, що вона не відповідає через пост в Фейсбуці. І це протягнули представники судової мафії там всередині, попри переважний голос міжнародних експертів. Тобто... Оце система стимулів, яку держава дає. Тобто вона показує, що якщо ти так робиш, ми тебе закошмаримо просто, ну, в хлам. І тому важливо, щоб ВРП була незалежною і об'єктивною, тому важливий громадський контроль за цими органами, тому важливо, щоб ВККС, щоб суддя, який розуміє, яка розуміє, що вони вчинили правильно, прийшли до цього органу і не боялися, що їх звільнять, тому що їм сказав Портнов, Смірнов, Татаров, хто завгодно. А що вона прийде і скаже, дивіться, я це вчинив або вчинила. От тому що, от так закон каже, от моє рішення, я за нього відповідаю. Я абсолютно розумію, що я чиста чи чистий, і йти собі далі спокійно працювати. Оце наша задача. Забув, щось хотів важливо сказати, забув. Ну, чому вони так не роблять? Я просто, тобто... Інша сторона цієї медалі. Те, що ми чуємо зараз, зараз будуть атаки. Бужанський, увага, написав... І це публічно. Атакує зараз тепер голову Вищої кваліфкомісії суддів Ігнатова. Коротше, є двіжі і не один, внутрішні, зовнішні, які показують, що Офісу не дуже подобається або дуже не подобається, чи деяким особам в Офісі, дуже не подобається те, що відбувається в Вищій кваліфкомісії суддів. Чому? Тому що оця система нарешті, коли суддям кажуть, роби просто діч, бери без застави, закривай людей, там, де кримінальний процесуальний кодекс чітко каже застава. Тобто, ну, це просто, ну, це дичина. Ну, як Червінський, наприклад. Ну, тобто, є кейси. І вони приходять до певних осіб в офісі і кажуть, так, захищай нас, тому що завтра нас запитають там-то і там-то. І нас. Да. І виганяти, да. А, ну, принаймні з тої інформації, яка доходить, що захищати тепер складніше через те, що органи оновлені, через те, що там все-таки є критична маса людей, для яких, хто думає, якийсь там дядька десь в кабінеті, ну, не настільки важливо, наскільки, що є правдою. Тому настільки ми в де-юре з колегами з Громсектору, з іншими, вкладали стільки в перезавантаження цих органів, тому настільки важливо інші органи добудувати, щоб вони були незалежні і не ходили так, єсть готова під чиєюсь маріонеткою, а все-таки захищали громадян України. Я зараз опять сакраментальне питання задам. Боже, скільки ж це ще буде тривати реально? Ну от скільки ще треба часу, щоб от це от якось, ну, тобто реально, що поки тупо приходили вже абсолютно інші люди, тобто просто фізично поміняти всіх. Ну, бо я оце слухаю, ти думаєш, ну, йомає, ну, це, от, ну, я ж кажу, от ми на кожному ефірі ми це говоримо, я іноді, знаєте, як провалююсь, як кролючу нору, мені здається, що ми з вами знову сидимо на телеканалі «Еспресо», зараз 2016 рік, і ми говоримо одне й те саме, ГРД, суди. Ну, то ж атмосфера така тут в цьому. ГРД, Конституція, стоп, уже ж 23-й рік. Це все дуже важливо, дивіться, ну, тобто, є ознаки того, що в нас реально зрушується з місця ця вся історія. Зараз подивимося, дуже показова історія кваліфоцінювання зараз, яке вже два тижні триває. В
ВККС. Дуже показова історія буде з добором. Тобто ми далі і далі будемо бачити приклади, ну, або того, або іншого, і дивитися, куди все йде. А говоримо ми, ну, так, це правда, давайте будемо чесними, перші декілька ітерацій судової реформи теж були провалені. Так, це правда. От, і ми навчилися, і нарешті ми там на якийсь там п'ятий чи якийсь раз зараз бачимо щось подібне вже на ті результати, на які нам треба. І тому це ще одне свідчення, що боротьбу не треба припиняти, що речі можливі. Ті, які нам стільки разів вже казали, антикорупційний суд, він неможливий, ніколи забудьте. І, ну, тобто, і міжнародні експерти, це все тепер наша реальність і вже усталена практика. І вже нам не подобається оця модель, нам вже подобається там ота більше. Тобто ми досягли вже чимало, і треба продовжувати працювати, щоб досягали. От що скажу ще, само не стається. Рухаються, все це нескромно буде сказано, але, ну, я знаю одну реформу, яка велика і великою мірою успішна, яка government on, то що називається, яку зробив уряд, це діджиталізація за цієї влади. За попередньою була велика історія з децентралізацією, але вона також починалася в громаді, але також була, ну, великою мірою урядовою історією. Все решта, антикорупція, от якийсь поступ в судовій реформі, ProZorro теж починалася як громадська ініціатива. Без незалежних громадських ініціатив, без сталих організацій ГО нічого нема. Тому якщо хочемо зміни якісь системи, якщо бачимо проблеми, якщо знаємо, як це робити, будь ласка, об'єднуйтеся в ГО, ми допоможемо, навчимо, познайомимо з донорами, з журналістами, з ким завгодно, для того, щоб ці всі речі рухалися. Бо на сьогодні цілі є ділянки, які нема кому робити, а робити треба. Амінь. Дякую вам дуже за розмову. Дякую вам дуже. Пан Михайло Жернаков, голова правління громадської організації «Де Юре». Побачимось, почуємось.